Люди привіт, добрий раночок всім. Буває у вас таке. Випадає у вас вихідний, і ви така собі думаєте посплю. Я вчора чотенько відключила будильник і думаю, буду спати. І туточки в пол седьмого дзвони мені внучка з України. Бабушка, а що ти робиш? И бабушка такая, Дианочка, бабушка спит. А она кажется, а чего ты не на работе? Нет, бабушка спит у бабушки выходной. Ладно, ладно. Тем, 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 моя хорошая моя зирочка, потемались, пообнимались. Дианочка, а можно бабушка поспит? Можно бабушка поспи, только потом позвони. Хорошо. И тут бабушка лягла спать. И через час опять звонок. Алло, что робишь? Друга внучечка с сыном звонит. Сплю. поехали с нами в зоопарк. Ну, конечно. Сейчас бабушка быстро встанет, быстро покушается, оберется. и поедем в зоопарк. А что бабушка поедет в зоопарк? То, что это не просто зоопарк. Это контактный зоопарк, там, где домашние тваринки, домашние птахи. Там есть домашняя кухня, там для детей есть забавки. А это знаете, что, друзья? А это моя мрія. Я вам сьогодні цю мрію буду показувати. У мене ще є 30 хвилин, і я вам обов'язково буду все сьогодні показувати. Добре? А зараз я вам покажу, як я готую свою закваску, бо я сьогодні цілий день планувала щось пекти, але я вам все одно покажу, що можна зробити з закваскою, якщо б плани пішли не по планам.